Друзі, привіт! Я Віталік Шибунін з ІПК, а це наш старійщина Юрій Ніколов з «Наших грошей». Привіт! Погнали? «Наших городських». Сьогодні проговоримо про корумпований діпстейт або корупційну шоблу, яка глибоко вкорінилася в оборонці, і про вдалі перші серйозні кроки боротьби з нею. Да. Ну і відставка, не відставка Залужного. Обов'язково це, да, тому що ну, виходу у нас вже немає, в будь-якому разі, ну, очевидно, що зміни попереду. Оскільки, от, чим більше ми з Віталієм наближаємося до діпстейту, от це рівно те, от, хто там, можливо, слідкував за моїми раніше ефірами, я від самого початку казав, коли ми змінювали міністрів, там, прем'єрів і так далі, я постійно казав, ми як доберемось до бурштинокопачів, оце буде пізніше. Оце буде такий заміс, оце буде таке кровосмішення страшне. Я з Рівненщини, я хорошо знаю. Да, так от, бурштинокопачі в Міністерстві оборони, вони просто мають нижчі посади, так, ніж міністри. Змінюються міністри, прем'єри, президенти. А наш департамент? А наш департамент лишається. Типу. І тому я знав, що ми дойдемо до них, буде так іскрить капець. І це вже почалось, і тому... Ну, я не те, що з гордістю, але з абсолютним розумінням того, що відбувається, я вам точно кажу, зараз ми проживаємо історичні моменти. Криза – це можливість, війна – це криза, і тому це наш шанс на зміни. Да. І в цих змінах ми нарешті дійшли до того, що почало іскрити, ну, дуже не по-дєцьки. І тому від історії з тим, що Залужний буде головкомом чи ні, ну, нам все рівно не... не ухилитись, і про це все рівно будемо говорити. Але почнемо просто саме з тих прикладів Міністерства оборони, де ми зараз своїми руцями, ну от фактично, да, ми дійшли до цих начальників от всередині, внизу. Значить, для мене дуже показовим стало от за останні дні, от поки ми з тобою не спілкувалися, да, в ефірі. Відпочивав один від одного. Для мене стала дуже показова історія, яку я проживаю фактично разом з Арсеном Жумаділовим, це керівником з агенції з незбройних закупівель Міністерства оборони. Тобто це саме ті, які купують харчі, там, одяг для міністерства і так далі. Для ЗСУ? Для ЗСУ. Це все для військових від імені Міноборони. Це те все, що не вибухає, ну, от, так можна назвати. Значить, він ще кілька місяців тому презентував ідею, як позбавитись від всяких уродів, типу глиняних там, прокладок, там, оцих Ринкевичів в закупівлях харчів, щоб їх просто не було навіть в теорії. Для цього було необхідно зробити таку річ – завести великий рітейл. Ну, рітейл – це? Рітейл – це великі мережі магазинів, АТБ, Сільпо, Ашани, ну, тобто, які є всюди по всій Україні. Чому це важливо? Вони є справді всюди. Ну, от ви можете в Краматорську, да, от сходити свій, зараз вообще, магазин. Там... тобто, ці мережі, вони доставляють продукти харчування, навіть зараз, навіть в Покровськ, ну, от, в Мирноград, все всюди вони везуть. А це і є, от я не дарма називаю ці міста, це і є міста, які вже дотичні до наших військових. Вони там, вони вже там поруч. Умовно кажучи, вони вже звідти, от своїми вже машинами просто забирають харчі до себе на нуль. Чи можуть великі рітейлери доставити харчі до Краматорська? До Куп'янська. Я там був, точно можуть, ну, як от, працюють же магазини. І от виявилось, що от ще восени Арсен розповів всьому діпстейту місцевому. Ну, діпстейтом, ще раз, я називаю глибинне середовище чиновників, отам внизу, глибинне, нижнє, яке не змінюється ніколи, яке пакзоту, згідно з відповідно до, ти не можеш його нахер вигнати, на яким би уродом він не був. Так от, він ще восени це розповів, презентував, всі мали так далі. Для того, щоб зараз запустити вже, ну, от з весни, ну, щоб вже от почалося нове життя. І оцей Deep State жував соплі кілька місяців, і от зараз виліз з пропозиціями такими інтересними. Не треба нічого міняти. Все хорошо. Братан, все їде, скільки треба. Вкусно, хорошо.
кормлять. Солдатики, одіти, обути, що ви то придумуєте? Боже, експерименти, це не дай Боже ще зламати. Воно там все... Голодні солдатики, ви цього хочете? Я такий офігіваю, Валера. Типу, а чого вони мають бути голодними, якщо пропонується просто перейти з прокладок глиняних гринкевичів оцих на великі мережі? У яких, ото, знаєш, акції, засновники, кредити, складно історії все, такі. Корпоративне управління нормальне, да? Типу, в чому біда? От що ти ссишся, урод, да? А готелі ти як купиш потім в Хорватії? Братан, ти забираєш туди готелі в Хорватії? Блін, ти не розумієш. Да, я так розумію, що оцей потяг до того, щоб хтось купив готель в Хорватії, він реально відбуває інстинкти самозбереження, оскільки ці прекрасні люди під протокол на засіданнях Міністерства оборони почали говорити, все ж хорошо, не треба нічого от міняти. Угу. Тобто це вже пофіксено. Звісно, зміни все рівно будуть. Вони зараз там, от просто їм, цим уродам вдалося пригальмувати просто загальний процес по влаштуванню просто кращої моделі. Знову це почали придумувати, причому представники нової команди вже в міністерстві почали теж отак, знаєш, лягати на цю позицію, що ой, да, страшно, оцей страх змін, а давайте оце там експеримент, а давайте трохи потерпимо, це давайте трохи не так все зразу, щоб воно так от вошло. Хто з нових? Ну, є там один заступник міністра оборони, який має відповідати за зміни, да? От, скажімо так. Я просто не хочу зараз акцентуватися навіть на прізвищах. Ну, ми згадаємо, якщо ця історія не буде зупинена, ну, нам доведеться говорити про прізвища. То, що ми сильно хочемо? Ні. Я хочу змін. Я хочу, щоб змінилася система закупівлі Міністерства оборони. Я хочу, щоб до солдатів доїжджала нормальна їжа по нормальній якості і з нормальною ціною. І я хочу, щоб ця система була, ну, фактично незворотною. Ну, щоб не можна було відкотити, змінивши міністра або Арсена, ну, на цій позиції. Але для цього треба багато рухів і в Міністерстві оборони, і самої команди. Вони мають перестати сятися, і вони мають, головне ще що, вони мають перестати слухати отой гул діпстейту знизу. Бо той гул ото, знизу такий гуде, все хорошо, хорошо, нічого міняти. Я як в банкоматі, так? Да. І 170 мільйонів там в банкоматі в Хмельницькому. Так. І 170 мільйонів я теж згадую недаремно, тому що відбулася така цікава штука. Виявилось, що для того, щоб Міністерство оборони забезпечувало харчами солдатів в різних регіонах, треба ж знати, скільки в ці регіони доставляти харчів. Потребу. Да, потребу. А виявилось, Міністерство оборони дупля не тримає взагалі. Де у них скільки кого? Про це знають тільки прокладки глиняних. Це їхня таємниця. От вони просто роками сидячи на всьому цьому, вони знають, куди скільки везуть, картоплі там чи ще щось. Але Міноборони саме не волочать. І не тільки Міноборони, а й сили логістики ЗСУ. І тут ми, а це вже інша вертикаль. Ну, тобто, від вертикалі Умєрова... Ти знову псуєш всім настрій. Саме давай ці... сформулюй чітко, так, щоб ми були в хорошому настрої і говорили про хороше далі. Для цього треба зробити, по-перше, справжні кроки. Оці продовольчі управління сил логістики, яке фактично зараз опинилось на стороні сил зла, оскільки саботує фактично, надання інформації. І фактично є одним з тих ротів, який говорить, не треба нічого міняти. Це управління знаходиться під керівництвом полковника Козловського, який, за даними ДБР, 170 мільйонів там окешила його родина через банкомати Хмельницького, саме на відкатах від оцих от постачальників, які одну машину гнилої картоплі по документам проводили як дві машини хорошої картоплі. Це чорт на посаді, так? Да? Останні дані, він відсторонений, але все рівно ходить на роботу. Він відсторонений, не арештований, ну так далі. Гарно бути полковником, правда? І от десь там, да? Але що не гарно бути? Це вертикаль уже Залужного. Ну, сорі, тут просто... Це вже не Міноборони, це ЗСУ. Там є між Залужним і цим полковником, звісно, дофіга кого. Генерали, генерал-майори, там, начальники генштабів і так далі. Але це вертикаль. І в цій вертикалі має бути розуміння, що ці зміни теж потрібні. Якщо там цього розуміння нема, це розуміння треба до них доводити. Що ми зараз і робимо? Ще раз, ми хочемо змін.
для того, щоб були нові процеси військових. Ми не хочемо, знаєте, там, парадних вивісок якихось там і так далі. Ми хочемо, щоб люди робили свою роботу. Робили, а не сиділи на жопі твердо. Бичка, давай. Я хочу, щоб були посадки, щоб оцей полковник, який окешив 150 лямів. 170. 170. Для протоколу. 170. З того, з тої їжі, які солдати не отримали, щоб цей чорт сів. Для початку, щоб його було звільнено. Угу. У мене просто прохання до сил логістики. Давайте ви його позбудетесь дуже швидко самі, щоб ми не промальовували з Юрою в комунікації поіменний список відповідальних його командирів. Ну, ми можемо без проблем, ти займе там зайвих півдня. Давайте ви його звільните, не знаю, там кудись відправите по барабану, подалі від фінансів і потреби. Ну і просто призвичайтесь до тієї думки, що зміни незворотні. Так само, як я сподіваюся, і покарання. Але на покарання буде складніше. Покарання буде складніше. Історія з Лієвим. Ну, це для мене просто от феєрія, просто всього. До бограйства. Корупція породила рукожопі. От уявіть собі, Лієв, там була співпраця з Міністерством оборони. Да? Заступник міністра оборони там особисто там допомагав слідчим зрозуміти архітектуру злочину, який полягав у тому, що Міноборони Резнікова, тоді ще, от той, 22-23 роки, злило рогами копитам, там фірма «Альфа» якась, щось таке. Через арсенали, там, арсенал. Да, півтора мільярди гривень, якщо я не помиляюсь. Мільярд 6 мільйонів. Да. На придбання снарядів, мін. Мінометні пушки. Те, що вибухає. 100 тисяч мінометних пушок, як життя необхідні на фронті. Тобто, для любого піхотного підрозділу питання наявності мінометних пострілів – це питання виживання реально. Угу. Мразь Ліє, мразь Накур і Резніка теж мразь. Дивіться, він зараз назвав малознайомі прізвища. Це він називав Ліїв і Нахкур, це керівники департаменту відповідного Міністерства оборони, який відповідав за укладення отих угод на постачання мін, яких не було. А бабки були заплачені. Наперед. 97% проплата цука наперед. Да, і нічого не привезли. Дивіться, чим це відрізняється від того, що дай мені гроші, а я тобі за ці гроші щось колись дам. І він зникає. Вкрав, не вкрав? В який момент це стає крадіжкою? В той момент, коли слідство вирішить, правильно, і через суд доведе. Ми ж були на запобіжному заході, і там прокурор викатував деталі цієї всієї історії. Так оця мразь Міноборони поїхала спеціально на типа хорватський завод, типа відфоткала, що контракт точно виконує, тому обов'язково проплачуйте. Фоточки, да? Кончені мразі. Фоточки в телефон. Кстати, до речі, Резніка підписав ту проплату. Лічна Резніка. При тому, що сама процедура формування проплати була порушена, і мразь Резніка міг про це не знати. Я в цей момент передаю вітання. Юрист. Кожній тварі, яка в Фейсбуці захищала Резніка весь цей час. Ви відповідальні. От ті, хто захищав Резнікова, я розказував, що він бубочка, ви відповідальні за те, що 100 тисяч мінометних пострілів не отримано було Збройними силами України. До речі, на тому ж суді прокурор сказав, що аналогічну історію зробив той же Лієві компанія з танковими пострілами. Угу. Тобто, скажімо так, у нас є розуміння, що купа контрактів було таких, да? Принаймні за один правоохоронця змогли вчепитись завдяки от співпраці з новою командою Міністерства оборони, і тут мій респект, тому що я не хвастаюсь цим, але я дуже старий, я багато президентів застав, да? Я взагалі займаю журналістику з часів Кучми. Так от, я реально не пам'ятаю, щоб в будь-якому урядовому державному інституції нова команда заходила і починала з справжніх кримінальних справ по діпстейтовському середовищу. І це вже, якщо не помиляюсь, третій, да, вже у нас чиновник Міноборони того левела іде по справам. Тому це дуже круто. І отут корупція, яка багато років, як ржа, крошила Україну зсередини. Конкретно оборону. Да, і правоохоронні органи. Вона породила рукожопі. Настільки, для мене це, я зараз по цьому розряду цю буду історію розповідати. Справу по цьому Лієву
на кору по цим чиновникам департаменту, які оці 1.5 мільярда особисто, сука, руцями розписали, повело ДБР, що відразу у нас викликало Нацпол питання. Нацпол і ОГП. Нацпол і Офіс Генпрокурора. Вибачте. Так от, і нас викликало питання, стоп, 1.5 мільярда? Ну, НАБУ, воно так, рифма сразу така, НАБУ, типа, що за прикол? Але менше з тим, да? От ейфорія від того, що справа зрушила, от, типа, я такий, типа, ну, ладно, ну, навірно, вони щось там, що-то там мудрі люди. І оці, сука, мудрі люди, блін, вони просто реально, от вже коли навіть все є, вони вже настільки рукожопіли, що вже забувають базові, ну, юридичні просто речі, вони прийшли в суд, а суд їм, ну, от реально так, типа, каже, чого ви прийшли? Ви не НАБУ. Це справа НАБУ. І в докази, які ви тут поназбирали, ну, вибачте, то його, Лієв, ти свободен. І Лієва відпустили, незважаючи на оце все, причому, що було відомо. Причому, наголошую, суддя визнав публічно, сказав на камері, підозра обґрунтована. Ми зараз чекаємо тексту рішення, щоб зрозуміти, що саме він пред'явив слідству. Ну, бо по факту підозру мав вручати антикорупційний прокурор. Да. Там чорним по білому, от оцей рівень посадовця Міноборони, підписати підозру може лише антикорупційна прокуратура по корупційному злочину. І все розслідування по величині шкоди мало робити НАБУ. У нас дискусія з Юрою, чи це кривожопість, криворука кривожопість, породжена корупцією, або це свідома спроба вже правоохоронного корупційного діпстейту захистити колег-корупціонера з оборонного корумпанського світу. І отут я тобі так скажу. Твоя гіпотеза, що це спроба свідомо захистити, вона всім нам, зрештою, вигідніша, ніж моя. Бо моя означає, що це вже, сука, природний дегенеративний стан. Ну, коли вже навіть тобі все приносять, а ти вже не вмієш нормально. Тобі принесли... Оформити не можеш. Да, ти вже не можеш. От, щоб ви просто розуміли, в чому біда. Це от, наприклад, людина все життя збирала оці столики. Ну, от, наприклад, табуретки. Да? Типа, але в якийсь момент вона от там почала оце, там, як, типа, відволікатись на щось, щось інше там робити. І в неї табуретки почали виходити все гірше. Ну, бо вона там якісь халтурки робила, там, типа, йшла на якісь там алібі свідомості, коли їй приносили гірші запчастини. І в ітогі в неї столики перестали стояти. Вона своїми руцями вже виявилась, коли вже от принесли нормальні запчастини, все, ось оригінальний чертеж, повертаємося, Васильич, давай, рубай. А він уже все, він не може зробити нормальну табуретку, руки криві. І все, а це невиліковно, це невиправно, Васильич треба нахер гнати. А хто замість нього? А кого Васильович за ці роки навчив замість себе робити? Він своїми кривими руцями вчив таких же долбойобів, як він. Юрій Батькович. Забороняли матюкатись йому. Мені цього разу забили. Так от. І це означає, що у нас тоді, сорі, у нас вже тоді нема перспектив. Тому я щиро сподіваюся, що хоча б історія ця полягає в тому, що хтось зумисне напаскудив. Зумисне напаскудення можна розпетляти. Ну, принаймні, знайдеться розумні люди, які зможуть щось зробити. Бо якщо це природній дегенеративний стан речей, ну, виключайте світло. Ну, типа, хорошо. Будемо вірити, що Шабунін прав. Це краще, ніж я. Давай далі. З хорошого, в чому я, ну, поруч з тобою на 100%, це прям хороша чергова драка міністра з його команди, з частю його команди нової, з клятим корумпованим діпстейтом оборонки. Прям хороша драка. Да. Мені подобається перемога в другій драці, яка, як на мене, важливіша. Не менш важлива. Ні, вона, до речі, важливіша. Про що ми говоримо? До цього ми з вами говорили про незбройні закупівлі. Те, що не вибухає. І це, ну, умовно так кромі можна... Кромі Лієва. Бо це справа про мінометні постріли. Да. Але ми говорили про те, що там, ну, нова команда, ну, принаймні, генерує щось. Державне оборонне... Зараз ми говоримо про іншу, про те, що вибухає. Ці закупівлі Міноборони ще більше. Тобто, то ми говорили про 100 мільярдів, умовно кажучи, там десь на рік. Тут ми зараз будемо говорити про сотні мільярдів. І чому ми, до речі, постійно говоримо сьогодні про Міноборони тільки? Та? Тому що це тупо зараз найбільший замовник всього в країні. Це
бюджет, якого не існувало в історії України взагалі ні в якому відомості. Навіть в Укравтодорі перед вторгненням, де були сконцентровані гігантські потоки, це було всього 11% державного бюджету. Тобто, ну ладно, ми тоді замість бронежилетів асфальтували, але це було 11% бюджету. Зараз Міноборони має більше, набагато більше. Скільки це воєнна тайна? Але насправді це просто, повірте, це така просто купа грошей, що про всі інші говорити на їх фоні зараз не актуально. Так от, зміни, от Віталій за це почав, це стосується саме збройних закупівель. І от ця друга драка у нас була за цю агенцію оборонних закупівель, яка нарешті отримала свого нового керівника Марину Безрукову. І, як на мене, це одне з найкращих рішень нового міністра взагалі в його, да, в його контурі. І це, до речі, дуже крутий маркер. Пояснюю. Я з Мариною знайомий вже досить давно. Вона очолювала закупівлі в державній компанії «Укренерго». Це саме та державна компанія, яка забезпечує функціонування великих оцих магістральних ліній електропередач, оці підстанції, угу, і так далі. Тобто ми там, я давно помітив, що закупівлі там реально круті. Умовно кажучи, я навіть експерименти проводив. Брав тендер «Енергоатома» і «Укренерго». В один і той же час і порівнював ціни проводів. Це там безумовно доказово. І «Укренерго», компанія, які там довіряють реально іноземні структури, міжнародні фінансові організації, все зрозуміло. Запросити людину з «Укренерго», закупівель «Укренерго» на закупівлю зброї Міноборони, це було круто, тому що, пам'ятаєш, коли змінювали Умєрова, ми що боялися? Що залишить смотрящих. Або залишать сегменти, да? Бався, він там купує там курточки для солдат, да? А на зброю оставимося. А там буде сидіти оце там надо хто, і туди не лізь. І тому для мене особисто Умєров, як був темною конячкою, да? Я не був з ним знайомий там до вторгнення взагалі, Він для мене тера інкогніта якась. Він для мене зараз наповнюється отакими кроками, тобто діями. А змінами в процесах і посадити замість умовно людини Єрмака, Пікузи, замість людини Єрмака посадити людину з «Укренерго», яке повністю прострілюється іноземними структурами, це треба мати не тільки яйця по 17, а й розуміння, куди ти тягнеш країну. Це до змін. Це до справжніх змін. Ця драка за призначення Марини Безрукової на цій посаді була нелегкою. І кілька місяців глибинний оцей корумпований оборонний діпстейт блокував, заважав цьому призначенню через дуже різні державні інституції. Часом для мене дуже несподівані і неприємно, що посадовці цих інституцій, в тому числі створених зусиллями ЦПК, приймали в цьому участь. Ця бійка виграна, але ті, хто заважали цій історії, ми всіх вас знаємо, друзі. І кожним із вас буде окрема розмова. Інституції, які мали би захищати інтереси держави, очевидно, грали проти них. І знаєте, шановні кілька служб, пам'ятаєте, що оцього Лієва, про кого ми перед цим говорили, який очолював департамент, який закуповував зброю і військову техніку, це чорт, якого ЦПК рік тому викинуло з посади. Не СБУ, не ДБР, не ОГП, Нацпол, не всі ці організації, а ЦПК і партнери Валентина Самар, кримська журналістка, і Ніна Соколова. Ми написали матеріали про те, що цей чортяк Алієв голосом через рот на відео, яке є в інтернеті, виправдовував кримський окупантський клятий типа референдум. Непонимание отношения со стороны Киева. И выбор между Западом и Востоком, конечно, мы ментально русские. При цьому чортяка мав доступ до державної таємниці. Шановні служби, у вас не було з цим проблем? Тобто у вас, бо тут проблеми були, не було тут проблем з Лієвим, а там вдруг почему-то стало щось нарисовуватися. Друзі, давайте цю херню припиняти. От реально. Бо виходить, що одна частина тієї самої служби або служб реально вмирає на полі бою, робить офігенні операції, відроджують довіру і ім'я цих служб.
А інша фігньою займається. Припиніть займатися фігньою. Бо даже не з нами вам доведеться розбиратися. Ми так, ми ГО, експерти, журналісти. Вас кончить ота частина ваша воююча, яка повернеться і спитає, поки ми воювали, ви тут чим займалися? Нам заважали? Робили так, щоб у нас не було зброї? Друзі, не робіть цього, будь ласка. У мене в цьому плані є такий відступ. Це стосується якраз і моєї справи по нападу на мою квартиру, і дуже сильно переплетною з СБУ. Тобто мені вже дійшло до того, що дзвонив керівник СБУ особисто. Ну, зателефонував пояснити, що вони знайдуть, хто це, оскільки вони зрозуміли трагічність ситуації, що, на жаль, напади на журналістів стали настільки системними, що це лупашить по міжнародному іміджу України. Я йому відповів, що буду дуже радий, коли вони знайдуть організаторів цього нападу. Якщо і коли. Ну, мене тут нема. Я не вірю. Я звуки повагу. Дивись, я не по питанням віри. І після того, як відбулася розмова з головою СБУ Василем Малюком, я був запрошений в числі кількох ще супервідомих і крутих українських журналістів на зустріч з послами країн Великої Сімки. Оце Канада, США, Євросоюз, Вашингтонський обком, це в чистому вигляді. Це саме ті посольства, тих країн, які якраз нас і тримають у війні з Росією. Тобто, гроші і зброя. Все від них. І от вони нас запросили, там було близько там, понад десяток, мабуть. Я там був, щоб ви розуміли, з Денисом Бігусом. Ми разом з Денисом Бігусом якраз це ж майже одночасно і стали жертвами. Але не тільки ми. Там прийшло ще кілька інших людей, які розповідали про свої болі. І в чому історія? Історія полягає в тому, що посли G7, на моїй пам'яті, такі вже здорові, у мене там вона борода така, що вперше, по-моєму, влаштували таку зустріч з медіа, присвячену саме стану свободи слова і демократії в Україні. Вони питали це в нас, не в Подоляка, не у Зарівний, не у Нікіфорова, не там у Петрова, Іванова, Підрова якого-небудь. Вони це питали у нас. І наші історії, які ми розповідали їм, я розповідав про свою історію. Що відбулося зі мною, як я оцінюю і так далі. Я її закінчив тим, що для того, щоб Україну нормально оцінювали на Заході, нам треба і показати результати роботи. І я повторив те саме, що казав Малюку. Я сподіваюся, ви знайдете організаторів і покажете всім. Бо знайти організатора нападу, провокації, це значить вже хороша спроба виправити помилку. Я ще розплачусь. Іде другий тиждень, в якій СБУ не може знайти жодного з 30 людей, які фізично перебували в один час в одному готельному комплексі, перед цим розраховуючись за номерами. І от, 30 людей, другий тиждень, жодного підозру, жодного затримання. От, скажімо так, сарян, брат. Купа народу, так само розділяє твій скепсис, що одне СБУ не може знайти інше СБУ. Але, скажімо так, якщо все так і залишиться, то чи хороше вино в старих міхах скисне? Чи залишиться щось хороше з цього всього? От тому для всіх нас екзистенційна історія, в чому полягає. Або ми залишаємося старі, або ми змінюємося. Є ще одна мотиваційна історія для Служби безпеки, для хорошої частини Служби безпеки. Їм реально в хорошій частині треба розширення прав для контррозвідувальної діяльності, для їхньої реально щоденної роботи. Друзі, ви не отримаєте це розширення прав, поки в ваших рядах є цілі відділення мудаків, які виконують політичні замовлення. Якщо ви зараз не покараєте оцих мразей, А враховуючи, ким є спецслужба, ви маєте це зробити реально самі. Друзі, якщо ви цього не зробите, не очікуйте, що ви отримаєте більше повноважень. І я тут кажу це сумом, бо хорошій частині СБУ, воюючій, реальним контррозвідникам, потрібні ці повноваження. Друзі, я розділяю вашу потребу цих повноважень. Я розумію, що вони вам потрібні. Але неможливо переконати парламент і суспільство, коли ваша частина виглядає так, таке чудить. Тому, друзі, питання не тільки вашого, а нашого виживання країни, щоб ви самі повичищали свої Авдіїві стайні.
самі викиньте це лайно зі своїх рядів. Я прямо уявляю, як зараз прямо у нас в коментах купа народу тут пишуть і ставлять скептичні ржачні смайлики. Типу, я але... оптиміст. Так. А я не оптиміст, я не скептик. Я скептик, да? Нема там альтернативи. Я просто кажу, нема вибору. Ми або лишаємося кацапами, або ми стаємо демократичною Україною. Повноцінно. Все, от вибір просто такий. Все інше – екзистенційний жах, ну, який полягає в тому, яка імміграція, внутрішня чи зовнішня. Типа, ну, для таких людей, як я, от вибор, на жаль... А нема з тебе зовнішньої, братан, ти не не випустять. Типу, нема цього вибору. Ще снівайся. Тому або ми змінюємо країну разом, або лишаємося, як то кажуть, хіровою версією Росії. І це стосується не тільки спецслужб, а і військових теж самих. Ну, на жаль, в нашій історії, де ми з Віталієм просуваємося там, закупівель, там, за якісь процеси в Міністерстві оборони, все частіше ми торкаємося ЗСУ, ну, яке ну, є абсолютно нормальним суміжником. Ну, по процесам в Міністерстві оборони. І, на жаль, ми теж там приходимо, отак от, я вже згадав за цього полковника, який там сидить, окешився на продовольчих закупівлях. Цих процесів набагато більше. І тому те саме стосується і вертикалі заложного. Змінюйся або помри. Не може, от купа народу, у мене от в фейсбучній стрічці, купа народу, у мене багато військових у френдах, купа народу пише, що нашу війну Росії програє стара армія. І купа народу пише, що типу, виграє лише нова. Яка нова? От ми говоримо про цю нову. І, скажімо так, однієї лояльності людської тут буде замало. Тому що ми можемо довго говорити про те, що ну, хтось хороший, там, Залужний хороший, там, це наша віра в перемогу. Але віра в перемогу закінчиться рівно тоді, коли солдатів перестріляють, умовно кажучи. І от щоб до цього не доходило, от, типу, зміни потрібні по-любе. Це наше виживання. Як би кому б не хотілося залишитись в теплій, комфортній ванні. Так, да, тому безвідносно прізвищ в будь-якій частині влади, в цивільній, правоохоронній, судовій, військовій, дуже важливо оцінювати процеси і ставити питання безвідносно вашого рівня довіри до конкретної людини. Коли ви ставите питання, це ж не означає, що ви автоматично людину звинувачуєте. А питання можна поставити будь-якому лідеру будь-якої частини влади. Включно з військовою. Важливо оцінювати дії і процеси, а не особистості. Останній приклад. Купа людей довіряли особистості Резнікова. Навіть коли показували людям документи. І люди замість того, щоб запитати Резнікова, а що по цінах? Говорили, ні, він святий, він такого не може бути. Бо він просто хороший. Да. Друзі, не можна закривати очі на факти. Ще раз. Зобов'язання здорової, адекватної людини ставити питання. Постановка питання не означає відсутність довіри. Питання довіри – це питання персональної. А питання поставити питання про проблему – це питання раціо, логіки. Ну, тому ми так дуже обтікаємо, от, чесно говорили, да? Але абсолютно зрозуміло, що ми зараз говорили про Залужного і його можливу потенційну відставку. Те, що відбувається в останні дні, ну, абсолютно очевидно, що тут, от для мене особисто, як для медійника зі стажем, було абсолютно очевидно, що кілька політтехнологічних штабів грали в свої ігри. Одні нападали, інші відбивались. Результат цього, ну, як то як, протестили свої аудиторії, там, ядра перевірили, да, у кого там які соціологічні. Скажімо так, немає у мене чіткої впевненості, що процеси зупиняться тепер на цьому. Але я дуже хочу, що якщо процеси запущені, вони не зворотні по змінам, та, щоб це було тоді справді до змін. І якщо... От, я просто візуально так навіть уявляю. Якщо Володимир Зеленський хоче Залужного ну, замінити, ну, в силу любих обставин, да, але для зміни процесів, то чому він не хоче змінити так само Єрмака і Татарова, про якого вже ну, просто в усіх посольствах перегриті просто там телетайпні стрічки? Ну, розуміння всіх проблем, які у нас є. Прощай, Юрій. Ну, просто. Але от, ну, от просте і логічне питання. Я повторюсь, безвідносно прізвищ на тих чи інших посадах
Ми як суспільство маємо ставити питання. Якщо, приклад, парламентському комітету з питань оборони не подобається урядовий законопроект про мобілізацію. Вони його відхиляють в грудні, мені здається. У мене питання до депутатів. А ви не розуміли в вересні, що мобілізація потрібна? Чи ви без руки самі законопроект не могли написати? Чого ви чекали? Гласу Божого, Залужного, Зеленського, Папи Римського. А ви нафіга там? Нащо ми вас обирали без дару, що ви навіть закони спроможні написати? В підсумку, завтра починається, от на днях починається лютий, а закону про мобілізацію немає. А його втілять за кілька місяців, якщо все вдасться. Окей, набрали ми людей. А що в нас з системою підготовки мобілізованих? Вона... Стоп, давай не будемо ставати на шлях військової експертизи такою, да? Бо зараз мені точно прилетить. От сидить там з умним відом, це слухає Шабунін, там, який ти військовий, да, сидить тут цивільне говно. Це він про себе пише. Да. Він сержант. Я этот, штатський. Так от, очевидно, що от просто, у мене, знаєш, як осіяння оцієї останніми днями, такі інсайт, типу, що вони грають вже в політику з урахуванням того, що буде якесь чи перемир'я, чи щось, що можна буде назвати паузою для виборів. Звідки? От таке от народжується прям відчуття, причому звідусіль. Остання найконспірологічніша історія про те, що Порошенко вже грає в цю історію. Хай би вони всі грали на лінії зіткнення бойового. Так от, я ж прошу, ну, але звідки у них це все от народжується? Не питай в мене, нічого хорошого не відбувається на фронті. І тому, а дивіться, вони в це грають, і мобілізація, що? Ну, от. Ось оце. Тому, бляха, скажімо так, ви змінюйся або помри. Да, змінюйся або помри. Змінюйтесь або помремо. Давай до хорошого, до подарунків. До подарунків. Друзі, ми в одній з минулих програм наших розігрували от такі монетки. Дивіться, такі прикольні штуки. Це сувенірчики, майже монетки в формі яйця. Так, вам не здається, тут цифра 17, а 17 у формі яйця, да ще й за 1 кілограм, як отут написано. Так, це один з самих відомих мемів минулого року. Це про харчування військових. Ота сама історія з яйцями Резнікова. Так от, ми розігрували ці сувеніри серед людей, які напишуть нам в коментарях в інстаграмі про те, скільки в контракті, у тому самому знаменитому, коштував осетер охолоджений для військових. Це був такий прикол, знаєте, це як елемент корупційної схеми був. Він в контракті коштував 240 гривень за кілограм, і це правильна відповідь, яку дали 8 людей, серед яких вже організатори нашого ефіру і розіграли 5 отаких монеток. З вами зв'яжуться, вам їх передадуть. А корупція полягала в тому, що осетер охолоджений по 240 гривень – це фантастика. Це, знаєте, це як ікра по десятці, от, типу, що можна ложкою наворачувати. Це дуже низька саме ціна для того, щоб знизити загальну ціну пропозиції і в неї запхати картошку по 20 гривень. От тоді це, от, або яйця по 17. А щоб сумарно, от здавалось, так нормальна ж ціна. Підсумку. Я навіть тоді навіть пропонував таку історію. Якщо ви законтрактували реально осетра по 240 гривень за кіло, а давайте ви весь 10-мільярдний контракт осетром виберете. О, хорошо. Продасте його потім по ринковій ціні 500 гривень. Нормально. 240 гривень, за які ви купили, та ви віддали постачальнику, але ви собі залишаєте 260 гривень з цього кілограму. Ви ще й в плюсах. Ви ще й, мало того, що жатви на всіх купили солдатів, так ще й залишиться там преміальний фонд якийсь на яєчки. От. Тому, скажімо так, ці яйця отримують п'ятеро людей. Для всіх вас це має залишитись пам'яттю про суперкорупційну схему, яка полягала навіть не тільки в тому, що яйця були по 17, а й СТР по 240. От схема хитрожопість її полягала саме в цьому. Но яйця війшли в анали історії. Да. І туди їх запхав особисто Резніков, який начав ото придумати фантастичні речі про те, що це були яйця в кілограмах. Туди йому й дорогу. Але туди йому дорогу мають все-таки зробити детективи НАБУ.
Це їхня і справа. І це буде те окрема тема нашої розмови. Да. Чому так мало успішних кейсів нових правоохоронних органів в оборонці, яка є ключовим, принаймні зараз. Ну, але ми про це окремо розповімо. Да. Дякуємо за вашу увагу, друзі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Лайк, шер, колокольчик, комент.